24 серпня, у День Незалежності, на місцевому мототреці будуть майоріти прапори не лише нашої країни, але й Польщі, Угорщини, Чехії та Росії. Адже тут спідвеїсти з вищезгаданих держав змагатимуться за Кубок Незалежності. Як розповіли організатори, склад учасників для особистих змагань вони намагались формувати із знайомих рівненським вболівальникам імен. Таких як Томаш Римпала, Станіслав Бужа, Павел М'ясенс, Денис Носов та інші. На жаль, побачити зірок українського спідвею Андрія Карпова та Сашка Лактаєва через вільний графік змагань останніх рівняни не зможуть. Україну ж представлятимуть гонщики з Рівного та Червонограда. На жаль, на наш превеликий жаль, наш рівненський, скажімо так, вихованець нашого клубу «Каскад» Станіслав Мельничук, який був зголошений з самого початку в складі, не зможе прийняти участь у цих змаганнях по причині того, що він потрапив в цей же день, має змагання у Німеччині на фіналі Чемпіонату Європи серед юніорів. І зрозуміло, що він змушений виступати там. Зараз він вже по дорозі в Німеччину. Поїдуть в складі, поїде Віталій Лисак, наш рівненський спортсмен, поїде спортсмен з Червонограда Андрій Кобрин. На запасі буде стояти також рівненський спортсмен, це Женя Кравчук, Євгеній Кравчук. Спідвей від спорту доволі непередбачуваний, і нерідко під час змагань виникають різні форс-мажори. Проте, як стверджують організатори, вони нині роблять усе, аби з організаційної точки зору змагання перейшли бездоганно. Тим паче в цей день мототрек відвідують закордонні делегації, котрі приїхали до Рівного на святкування Дня Незалежності. Вівторок, в середу проводилася повна підготовка доріжки, тобто працювали грейдера. Доріжка готова, все нормально, вчорашній дощ так само нам не завадив, все. Тобто доріжка готова на 100%, все прекрасно, стан стадіону нормальний, сьогодні проводиться повне тестування всіх електронних систем, тобто працюють так само інженери на треці, проводиться тест стартової машини, тобто щоб під час змагань у нас, не дай Боже, ніяких збоїв не було з технічної сторони. Да? Тобто ці всі речі будуть сьогодні перевірені, всі захисні мати і так далі. Це все буде підготовлено і стадіон буде на момент проведення змагань готовий на 100%. Самі ж змагання розпочнуть о 6-й вечора. Організатори планують зменшити до мінімуму час технічних перерв між заїздами, аби завершити гонку до настання сутінок. Якщо це вдасться, то на рівненських вболівальників чекатиме ще один приємний подарунок, а саме показові виступи мотокросменів. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.